В Афінах спалахнули сутички між правоохоронцями та студентами. Молодь вийшла на демонстрацію проти закриття університету економіки та бізнесу. Спочатку йшли ходою центральними вулицями, а потім на сходах будівлі вишу розтягнули банер зі словами «Руки геть від університету». Щоб розігнати натовп, силовики застосували сльозогінний газ і петарди. У відповідь частина демонстрантів почала кидати у бік правоохоронців каміння.